розбиті дороги, аварійні труби, розсипане сміття, затори, незаконне будівництво та інші проблеми чернівчани тепер зможуть повідомляти чиновників на сайті www.opencity.in.ua «Відкрите місто». Тут можна і фото прикріпити, і відео. Коли вирішать проблему і чи вирішать взагалі, представники влади мають оперативно повідомити. Система надає можливість громадянам зробити крок далі. Не тільки позначити проблему, а й самим активно долучитися до вирішення цієї проблеми, згуртувавши навколо себе, наприклад, одну думку, зібравши якусь волонтерську групу. До цього часу про проблеми міста громадські діячі активно повідомляли у соцмережах. Втім, таке інформування надто складне для пересічних чернівчан. Наша платформа «Відкрите місто Чернівці», вона буде набагато легшою для користування, ніж дотеперішні існуючі засоби. І тому я закликаю всіх присутніх зареєструватися на ній і користуватися тими можливостями, яка вона дає. Така система вже запроваджена більш ніж у 10 містах України. У Чернівцях вона почне працювати за місяць. Марина Черней, Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.